Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Канал мій називається «Соняшники». І спочатку для тих, хто мене не знає. Звичайно, підписуйтесь на мій канал, я запрошую і я збираю друзів. Ми сьогодні саме будемо говорити про інжир, про наші способи зимівлі, як ми поклали інжир на зимівлю. А взагалі-то ми говоримо з вами про життя, про наше саме життя. Я веду блог і розповідаю про наше життя, про наших котиків. Сім'я у нас котики, бабуся, дідусь, я, інжир, наша діляночка, наш позитив. І про те, одним словом про радість, одне слово про життя. Друзі, підписуйтесь на мій канал, обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб бути завжди зі мною. Обов'язково пишіть коментарі. Я всім вам дякую за те, що ви зі мною спілкуєтеся. Я завжди знаходжу час і завжди відповідаю на ваші коментарі. Друзі мої, перш за все, хочу всіх вас привітати з наступившим Новим роком. 2024 наступив. І тому, друзі, налаштовуємося лише на позитив. Налаштовуємося лише на хороші новини, на мир, на щастя, на добрих людей. Друзі, всім вам бажаю щастя. 2024 нехай принесе лише позитив, лише щастя, лише добрі новини, радість і всього-всього, друзі, найкращого. Один мій знайомий сказав, все, якщо я щось забув сказати, Бог згадає все. Тому, друзі, Божого благословіння. Хто зі мною, дякую вам, друзі, що ви зі мною. Бажаю вам радості, добра, позитиву, всього-всього найкращого. Друзі, з наступившим 2024. Рік буде чудовий, рік буде позитивний, рік буде щасливий. Зараз, повірте мені, зараз народжується більше дівчаток, ніж хлопчиків. А колись наші бабулі, дідусі говорили, коли більше народжується дівчат, це на мир. Тому, друзі, буде мир. І ще одне хочу сказати, що я свого досвіду запам'ятала, що цифра 23, вона не дуже хороша. І тому 2023, ну, був такий, як 2023. 2024 буде набагато краще. Друзі, всім вам щастя, позитиву, добра. Обов'язково лайк, обов'язково коментар, поспілкуємось. І обов'язково тисніть на дзвіночок і залишайтеся зі мною. Друзі, гарного вам дня, чудового настрою, чудового року 2024. Всім вам дякую за те, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мій канал. І ті, хто не зі мною, будьте зі мною, друзі. А зараз про інжир. Пішли? Перший спосіб зимівлі інжиру – це ось в такій міні-теплички. Ми дуже багато продивилися рекомендацій людей, тих, хто вирощують інжир. І скрізь рекомендують накривати зверху чорною плівкою. Так ми зробили. Це в кінці вже. Оскільки зима цього року тепла, то навіть зверху тут видно роса на цій плівці. Я відкрила зараз на хвилиночку. Тут притягнуті кущі, притягнуті мотузками, прибито до землі. Другий спосіб у нас – це інжирна яма. Зима тепла, тому заглянемо і сюди. Можна відкрити. Ось наша яма інжирна. Я вам показувала, висотою вона 70-90 сантиметрів. І там також покладений інжир, пришпилений до землі. І зверху йде агроволокно. І потім закрита від опадів, снігу, обмерзань. Подивимося, як це зимує.
Це зимує ось так. Будемо сподіватися, що цей плод у нас буде самий перший, самий смачніший. Накриваємо назад. Тільки січень місяць. Ще зима. О, прийшов. Тут тобі тепло, гарно і затишно, так? Пішли, бо я закрию, залишися тут. Третій спосіб нашої зимівлі. Інжиру. Це підвал. Тут темно. Теж не холодно. Інжир ось такий, як тиждень назад я вам показувала. Такі ці брунячки і є. Вони не розвиваються. На оцю бруньку. Це буде гілочка. Періодично поливаємо, щоб воно, ну, тут його хватить поливу і один раз в місяць, тому що тут все-таки є вологість. І ось такий тут інжир. Він спить. Подивимося, який буде навесні. Той інжир, мені здається, що самий найкращий буде, це той, який з інжирної ями. Будемо спостерігати. І останній наший спосіб, це саме ми занесли в хату. Поки що ми бачимо, що ось такі є великі інжиринки. Їх уже можна назвати не бреби, початок, а це вже інжиринки, які на початку весни вже почнуть достигати. Ну, подивимося на них. Адже минулого року ми спостерігали, що інжиру не подобається в хаті. І тут я бачу по цьому листочку, що він трішечки починає завертатися. Такі ось тут гарненькі вже є інжиринки. І він показує непоганий розвиток, але те, що ми бачили тільки що в інжирній ямі, то там саме найкраще. Там такі. Це закрито від котиків наших. І дуже зручно. Цей інжир у нас в відрі, за ручку взяв і переніс. І так як ми подивилися на всі способи наші зимівлі інжиру, ми побачили, що все-таки інжирниця або інжирна яма її назвемо, вона сама найкраща. Ми бачили, який там чудовий плід. Яка там чудова інжиринка. Друзі, всім вам щастя, позитиву, добра. Обов'язково лайк, обов'язково коментар, поспілкуємось. І обов'язково тисніть на дзвіночок і залишайте зі мною. Друзі, гарного вам дня, чудового настрою, чудового року 2024. Всім вам дякую за те, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мій канал. І ті, хто не зі мною, будьте зі мною.